Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Ось пройшло півроку і, як і обіцяла, знімаю нове відео з покупками за цей період. Я покажу свої покупки з Taobao, щеню жовтої риби, а також деяку мангу, яку я придбала за останній час. Почати я хочу з щеню жовтої риби або ж китайського OLX шафи. Як я казала в попередньому відео, я використовувала сервіс Vector China для викупу товарів звідти, але насправді це не зовсім зручний посередник, тому я дізналася, що, виявляється, можна робити викуп з міст China, так само, як на Taobao. Причому є можливість навіть об'єднати посилки з Taobao і Shein і відправити їх разом в Україну. Як тільки я дізналася, що викупати на рибі я можу без посередників і це робити так просто, я почала там активно сидіти. Можна сказати, що в мене навіть відкрилось якесь друге дихання серед пошуку речей в лолітному стилі. І я ж якось по-новому захопилася це робити. Я тепер постійно скролю стрічку в пошуках якихось скарбів. І для того, щоб зрозуміти, як працює викуп самостійний, я шукала якусь річ, що коштувала би недорого, просто щоб на її прикладі перевірити, як працює логістика, спілкування з продавцем. Брала для цього такий от пробник у вигляді манги Steel Ball Run, 22-й том. Взагалі це моя улюблена частина Джоджо. Так вийшло, що у мене тепер реально велика колекція манг різними мовами світу, тому що зазвичай я привожу їх як сувенір за кордону, замість магнітиків, листівочок. В Тайвані я не була, але тайванська манга у мене тепер є. Із цікавого, тут написано, що вона тільки для продажу по Тайваню. Я купила її в Китаї з рук. Ось так. Після того, як за 3-4 дні мені надійшла на склад манга Steel Ball Run, я зрозуміла, що можу купити якийсь більш дорогий товар, уже якийсь main piece із Лоліти. І я знайшла такий, але його купили. Купуйте тут і зараз за можливості, тому що інакше її купить хтось інший, ви будете кусати лікті. Так само відбулося зі мною. І десь 2-3 тижні я ходила трошки засмучена через те, що я пропустила доволі вигідну пропозицію. Знайшла вже іншу спідницю на заміну, почала її оплачувати, і тут мені в стрічці запропонованих буквально в останню хвилину з'являється ще раз та спідниця, яку я дивилася перед цим. І, звісно, я обрала її, і ось вона мені приїхала. Отже, це спідниця від Baby 2007 року, принт називається Марія Антуанетта. Не думала, що у мене з'явиться подібний принт, хоча насправді я давно заглядала на неї. Просто, знаєте, є такі речі, які ти не віриш, що потраплять у твій гардероб. Також існують поясні стрічки, я їх не зав'язувала, і насправді у мене з цією спідницею трошки сумна історія, тому що я в неї не влажу. Поки я планую просто носити цю спідницю з блузками поверх, які мають якусь декоративну рюшу, щоб воно прикривало мені верх, не заправляючи їх усередину, і так виходити з ситуації. Тепер перейдемо до Taobao, і наступне, що хочу показати, це косметичні продукти. Наскільки ви знаєте, на Taobao продається не тільки китайський ринок, але і японський, тому що вони завозять імпортні речі, в тому числі можна відкрити передзамовлення на різні лолітні бренди, і також там продається японська косметика. Я хотіла давно придбати нові помади, оновити те, що в мене є. Плюс мені подобається, що в обох із них є ось такі вирізблені елементи. Вони загалом дуже деталізовані. Це один і той же відтінок. І що найсмішніше, це відтінок моїх губ натуральних. Продовжую я аксесуарами з Taobao. Майже в кожному відео я показую різні заколки, і це відео не виключення. Я придбала ось такі перламутрові біленькі заколки з трояндами. Це просто на дейлі основу, не думаю, що я буду їх носити конкретно з Лолітою. Срібний відтінок для мене найпрактичніший, і я давно хотіла прикрасу в стилі Лоліта срібного відтінку.
І я таку знайшла, причому доволі неочікувано, тому що не думала, що такої якості предмет я зможу знайти на Taobao не за всі гроші світу. Тим паче, отримавши синю спідницю, я хотіла продовжити якось логічно ось цей холодний за тональністю ряд, і зазначається, що це справжнє срібло. Я заплатила за нього не так багато, щоб в це вірити, але якість просто неймовірна. І те, що дуже мені сподобалось, на самому ланцюжку теж є малесенька корона. Дуже незвично. Плюс на частині закривання ось така маленька деталь з кристаликом. І кристалик, ось такий, знаєте, багатогранний, еталонний кристалик, він знаходиться і всередині самої корони. І коли ви йдете по вулиці, він приємно дзеленчить. Я купила чергову чорну сумку, але на цей раз, я думаю, я її собі залишу, тому що вона дуже добре вписується в Лоліту і в повсякденні образи. Я хотіла знайти щось настільки практичне, що підходило би мені і під звичайне повсякденне життя. З натуральної шкіри, чорного кольору. У неї є знімний ремінець, що я знаходжу доволі практичним. Дуже подобається її розмір, тому що на вихід я не ношу з собою надто багато речей, але все ж таки штатив, телефон, мікрофон, якась навіть пляшечка води мінімального об'єму сюди теж поміститься. Дуже приємний замшевий матеріал всередині, і ззовні теж її дуже так приємно гладити, на руку повісити і так далі. Я думала над тим, аби її стилізувати різними мережевними стрічками. У мене також є різні брелоки по мангам, які мені подобаються. Це мій улюблений персонаж Санріо, таке цуценятко Cinnamon Roll. Я теж раніше думала, що це зайчик, але це не так. Ось такий він, прекрасний, такий комплект моїх сувенірів із подорожі. Величезний Cinnamon Roll в шапці з ведмедем. Плюс так вийшло, що наш літак запізнився, і коли ми вже прилетіли в потрібне місце, нічого не працювало, ми не змогли дістатися додому і прийшлося ночувати в аеропорті, чекаючи на найперший ранній потяг. Тому, відповідно, тут мені і подушка і знадобилась, тому що ночувала і спала я на ній. Коли я була у Франції, ви знаєте, що французькою мовою виходили майже усі можливі манги, тому що це одна з найпопулярніших мов у світі. Було лише питання у тому, яку саме історію я хочу додати до своєї полиці. Та подивіться на цю суперобкладинку делюкс-видання. Це перший том. Виглядає просто як картина, от на стіну повісити. Тут навіть стоїть автограф художника, а я таке зустрічаю насправді перший раз. Це нетипова історія, і таких історій, як Хікару но Го, чесно, складно пригадати, складно із чимось порівняти, з якимось от вайбом дитячої дружби, дитячих змагань, суперництва. Вона мені нагадує Бакуман, але все ж таки у неї більш доросле спрямування ідеї, я би так це назвала, тому що вона, мені здається, дуже філософською, і те, що вона закрилася під впливом таких бенгерів, як Наруто, Fairy Tail, тощо, які вийшли просто одночасно з нею і не дали їй до кінця розкрити свій потенціал, мене дуже засмучує. Тому я рекомендую вам ознайомитися з цією мангою, тим паче вона просто неймовірна. Тут купа сторінок кольорових, загалом історія, ну просто чудова, я не знаю, вона одна з моїх найулюбленіших. І зустріти таке чудо в книгарні, привезти її як сувенір, це просто неймовірно. Наостанок покажу дві історії, які я купила вже повернувшись в Україну від японської та корейської авторки. І розпочну я з кав'ярні Таро. Є тарологиня, яка тримає свою кав'ярню, і до неї приходять різні потусторонні гості. Що мені дуже подобається в цій історії, от вона написана була, напевно, в 90-х нульових. У неї неймовірний стиль, от знаєте, прям притаманний тому часу, з дещо
надто гіперболізованими по довжині руками, великими головами, такими гротескними, величезними чорними очима. І мені це подобається. Це дуже нуарна історія. Якщо ви подібне шукали в чорно-білому форматі, до того ж тут є персонажі, які чисто теоретично можуть підпадати під стиль Лоліта за їхніми вбраннями, я рекомендую ознайомитися. І друга історія подібного плану, вона теж нуарна, але повністю кольорова, тому що це повноцінний артбук. Історія розповідає про брата і сестру, які володіють чудернацькою антикварною крамницею. І кожен раз до них заходять люди і нежить, які хочуть зробити якісь модифікації зі своїм тілом або стати кимось новим, наприклад, стати метеликом. І от все це поєднано з дуже гарними ілюстраціями. Ще декілька років тому, порядка 2-3, я випадково натрапила на твіттер цієї японської художниці і друкувала собі ці зображення, вклеювала в блокнот. У мене є колажі з її роботами, але я навіть не представляла, що це повноцінна історія. Що ж, на цьому мої покупки за останні півроку закінчуються. Дякую, що дивилися це відео, і до зустрічі!